Всім привіт! Подивіться, які класні, ось такі високі джинсові снікерси для дівчинки від бренду Old Navy. Дуже класно виглядають, мають суху підошку і захисний носочок. Зверху у нас ось такий текстильний матеріал під джинси, дуже стильно виглядає. І маємо такий мінімалістичний класний квітковий принт. Зручно одягати за допомогою одної великої липучки і зручного язичка. Всередні також текстильна підкладочка та устілка, дуже м'ягесенька, приємна на дотик. Тому ніжці однозначно буде комфортно. Вони справді цікаво та стильно виглядають, і важливо те, що комфортні для ніжки. Щоб вдало обрати розмір, заходьте на сайт ilovemommy.com.ua у таблиці розмірів. Там одразу їх можна замовити онлайн, не виходячи з дому. Вдалих покупок у ilovemommy.com.ua.